Вітаю, ви дивитеся новини. З вами я, ведуча Соломія Струс. Суспільно-політичні настрої мешканців Тернополя презентував керівник соціологічної групи «Рейтинг» Олексій Антипович. За його словами, це результати опитування, яке проводили протягом лютого цього року. Працівники групи запитували тернополян про їхнє ставлення до політиків, рівень задоволеності роботою влади, рейтинги партій до парламенту, рейтинги партій до міськради, рейтинги кандидатів на посаду мера, проблеми і сфери розвитку міста та країни. За результатами опитування, найбільшою проблемою міста тернополяни вважають вартість комунальних послуг. 42% опитаних обрали цей варіант, каже Олексій Антипович. Основною проблемою є тарифи, високий рівень тарифів, але це традиційна відповідь. Українці, тернополяни, зокрема, є тими, хто ніколи би нічого не хотіли платити. Тобто 10 гривень за воду – це дорого, 5 гривень за воду – це менш дорого, але все рівно мала би бути безкоштовна вода. Тому тарифне питання я би взагалі виносив за дужки, це завжди болить, скрізь болить, ну і це досить універсально. Да, що таке тарифи? Тарифи на вивезення сміття, чи тарифи на обслуговування території, чи тарифи на газ, чи тарифи на світло. Все це трошки по-різному, але українець на загал вважає, що він платить за дорого за всі комунальні послуги. За словами Олексія Антиповича, також проблемами тернополяни вважають стан доріг міста. Цей варіант обрали 30% опитаних. Хаотичну забудову міста багатоповерхівками обрали 22%. Корупцію у міській владі – 21%, затори – 19%. Пріоритетними для міської влади повинні бути медичні заклади, каже Олексій Антипович. За його словами, цей варіант обрав 41% опитаних. Найменше задоволені роботою саме медичних закладів у місті Тернополь, це порівнюючи там з громадським транспортом, з міською радою. І найвищий показник, найперше, що повинна би була вирішувати міська влада, знову ж таки, згідно нашого опитування, згідно думок тернополян, є, власне, саме медичні заклади. Тобто якість медичного обслуговування, вартість медичного обслуговування, якість лікарів, умови, в яких відбувається це медичне обслуговування, звичайно, є надзвичайно важливими для мешканців Тернополя. І саме ця сфера, я вважаю, мала би бути пріоритетною. А мешканці Тернополя вважають, що вона мала бути пріоритетною для міської влади. 37% опитаних вважає, що пріоритетом для міської влади має бути якість житлово-комунальних послуг. 30% – якість доріг. Також, згідно з опитуванням, міська влада повинна створювати робочі місця та боротися з корупцією, каже Олексій Антипович. Опитування проводили близько 40 працівників з 5 по 11 лютого. Для цього створили вибірку з 800 респондентів, розповів Олексій Антипович. За його словами, похибка опитування – 3,5%. Соціологічна група «Рейтинг» створена у 2008 році як недержавна дослідницька організація, яка проводить соціологічні дослідження з дотримання міжнародних стандартів. Мережа інтерв'юєрів нараховує понад 300 осіб і працює по всій Україні. Клієнтами є політичні партії, політики, органи влади, громадські організації, медіа, бізнес, розповів Олексій Антипович. На 11% зменшилась кількість хворих на грип і ГРВІ в області порівняно з минулим тижнем. Про це повідомила епідеміолог обласного лабораторного центру Світлана Маціпура. За її словами, цього тижня хворі понад 5800 осіб. Минулого тижня захворіли понад 6600 осіб. На карантин в області закриті ще два навчальні заклади в Кременецькому районі. У решті шкіл вже продовжили навчання, повідомила начальниця обласного управління освіти Ольга Хома. Нагадаю, 12 лютого на карантин залишалися закриті 69 навчальних закладів, а тижнем раніше навчання призупинили в 137 школах і садочках області. 21 дерево сьогодні зрізають у старому парку в Тернополі. За словами директора парку Михайла Лібера, це сухі дерева. Він каже, цю процедуру вони роблять щороку, пояснює чому. Ми зрізаємо сухі аварійні дерева по плану, вирізки дерев. Проводимо обстеження дерев кожної осені, котрі дерева сухі, гнилі, котрі такі аварійні дерева, котрі, можливо, можуть впасти. Коли дерева сухі, в той час, коли немає листя, коли немає сокоходу, ми тоді їх обрізаємо. Дивимося по корені, по стовбурі, що воно вже сухе. Можна подивитися, де там сосна суха, це може не треба означати, там вже видно зразу. В цьому парку 21 дерево. Наші кореспонденти зараз з'ясовують, чи є в працівників парку дозвіл на зрізку дерев та чи обстежували ці дерева працівники Держекоінспекції. Більше про це дивіться о 19-й годині.
Обладнання та медикаменти гематологічному відділенню Тернопільської міської дитячої лікарні передадуть благодійники о 14-й годині. Про це повідомила речниця медзакладу Олена Года. За її словами, збір коштів на придбання обладнання відбувся 2 лютого під час Віденського балу, який провели в Тернополі. Більше про це дивіться в наступному випуску новин о 17-й годині. А на цю пору це всі новини. Не пропустіть випуск о 17-й. До зустрічі!